Весілля до лікарні. У черкаському ресторані молодятам та гостям свята подарували сальмонеллу. Буквально через день 10 відвідувачів потрапили до інфекційки. На лікарняному ліжку опинився і наречений. Щойно йому підтвердили діагноз – сальмонельоз. Це вже другий випадок масового отруєння у Черкасах за літо, розповідає Ольга Скорик. Замість медового місяця – тиждень на лікарняному ліжку. Мы думали вообще, что простудились сначала. Потом, когда уже начал желудок беспокоить, работа и все остальное, то поняли, что отравились. Отравились в ресторане. На второй день мы поехали все на базу отдыхать, базу «Динамо». Я вообще его практически не почувствовал, потому что мне сразу стало плохо. Крім нареченого, дісталося і гостям. До медиків по допомогу звернулися 10 потерпілих, із них троє дітей. На лікарняному ліжку інфекційки опинилася і працівниця горе-ресторану. Щоправда, відразу в тому не зізналася, а назвалася безробітною, нарікає головна лікарка. Всі хворі поступали в стані середньої важкості. З приймального відділення всім був поставлений діагноз гостра кишкова інфекція або гострий гастроентероколіт. Виражений інтоксикаційний синдром, підвищення температури тіла до 39-40 градусів, виражений головний біль, виражена загальна слабкість, нудота, блювання, міалгія, це біль в м'язах, суглобах. І прояви діарейного синдрому. Утім, офіційна статистика отруєних – різниця від реальної, запевняє наречений. На весіллі було близько 80 гостей. Є люди, які із Кременчуга приїжджали к нам, із з районів, ну, з області, і з Києва теж. Тобто, не потравили, звісно, людей жорстко. Ну, можна сказати, через одного практично. Такий весільний подарунок молодятам та гостям зробив ресторан «Бриг». Санепідеміологи провели перевірку і виявили практично повний набір порушень. Порушення технологічних процесів приготування блюд. В холодильниках знаходяться і готові страви, і сира продукція. Це категорично не дозволяється. Порушено маркування розробленого інвентарю, незадовільна якість миття кухонного посуду та інвентарю, порушення товарного сусідства, виявлені продукти харчування з прострочним терміном реалізації. Уже відомо, що масове отруєння спричинила сальмонелла. СЕС вжила всіх можливих заходів. Нині бар-ресторан «Бриг» на замку. За масове отруєння клієнтів власника оштрафували по максимуму – на 204 гривні. Справою вже займається прокуратура. Ольга Скорик, Віктор Надточий, Віка новини.